Образ жінки, матері, захисниці. Хоч кожна робота не схожа на іншу, об'єднує їх спільна ідея. Виставка називається «Богородиця» Болдогасоню. Прийшла вона, приїхала із Будапешта. Вона такий виставковий тур проходить вже на більше 2 років. По регіону, це Євро-Закарпатський регіон, побувала в Словакії, в Чехії, в Угорщині, от в Румунії, от найближчі такі держави. По галереям вона проходить вже 2 роки. 55 авторів, серед яких як закарпатські, так і зарубіжні, намагались по-своєму передати образ найголовнішої – жінок. Живопис, графіка, скульптура, гобелен – всі роботи тут різножанрові. Та найцікавіше те, що виконували їх не лише художники, а архітектори та навіть музиканти. Роботи несуть певну символіку. Також у більшості творів поєднані історичні події та сьогодення. Є роботи, які відмічаються, мають якийсь загальний зміст, а є от художники, які поєднують, наприклад, в цій роботі от частинка йде з біблійної, якогось сюжету, і обов'язково одна частинка от уже сюжет із нашого життя. І настільки от поєднано і передається, знову ж таки, якийсь зв'язок того, що вже відбулося в минулому і що вже йде і прогнозується нам наперед. В кожній роботі відчувається глибокий філософський та сакральний підтекст. Вони змушують фантазувати та розмірковувати, шукаючи розгадки таємниць Всесвіту. Якби показує наш стан України, жовтий і голубий, то, ну, не знаю, мабуть, це специфічно для нас лише, я так прокоментувала цю роботу. А взагалі це стосується нашого якогось чи буденного життя, чи навіть духовного шивання, не тільки якогось плащаниці чи якогось одягу, шивання нашого життя і якогось життя такого, де ми перебуваємо тут, і того, де ми можемо перебувати духовно. Триватиме тематична виставка до 14 червня.